Ви так часто просили нас зробити відео про корейську кухню, що ми не можемо відмовлятися. Одразу зазначимо, якщо вам цікаве окреме відео про різницю між південно-корейською і північно-корейською кухнями, то обов'язково залиште коментар і ми створимо таке відео. Майже завжди, коли ви голосуєте за нову серію чи продовження, ми це робимо. Просто не встигли випустити всіх цих відео. Тому якщо вам цікаво порівняти кухню комуністів із кухнею прогресивної Кореї, то дайте нам знати. Щойно ми наберемо понад 100 таких коментарів, обіцяємо, ви побачите це відео. А тепер почнімо! Вітаємо! Ви на каналі Історія на тарілці, де ми говоримо про їжу, історію, культуру та їх взаємозв'язок. Попереджаємо! Нас не можна дивитися на порожній шлунок. А тепер до чергової історії. Корейська кухня – це фактично культура поєднання. Саме гармонійне змішування різноманітних смаків і текстур, які плавно розливаються у роті, становить справжню душу корейської кулінарії. Часом усі компоненти змішують у одній тарілці, а часом їх подають окремо на різних тарілочках, і кожен обирає комбінації на свій лас. Ідеальний приклад такої філософії – це бібімбап. Рис з розмаїтими овочевими і м'ясними добавками, змішаний із гострим соусом із червоного перцю. Це не просто популярна страва, а своєрідна філософія хансік – зібрати все разом, перемішати, створити нові смаки. Хансік – це сукупність традиційних страв, які впродовж багатьох поколінь їдять корейці. До нього належать рис, супи, тушковані страви, різноманітні закуски, панчан, кімчі, приправлені овочі, мучім, салати з овочів і різнотрав'я, намуль, страви на грилі і багато чого ще. Якщо поглянути на традиційний корейський стіл, то стає очевидно, що хансік – це не один смак, а гармонійна композиція безліч смаків. Корейська їжа, як от разі з бібімбапом, може бути стравою, де всі інгредієнти гармонійно змішані в одній тарілці. Проте частіше безліч різних страв із різних інгредієнтів подають у маленьких тарілках на спеціальному столі для їжі, який називають санг. Корейську їжу сервірують як безліч різноманітних закусок, панчанів, розставлених на столі сандзі. Такий спосіб подачі називають хан-санг-чарім, тобто сервірування повного столу. У цьому розташуванні є й свої правила. Спочатку перед людиною, яка їсть, ставлять рис, суп, ложку і палички. Потім подають основну страву, навколо якої розташовують морепродукти, м'ясні овочеві страви. Кімчі тут обов'язково присутнє. Таке сервірування столів існує вже тисячі років. На цім хан-сандзі поряд із рисом довільно розставляють страви, такі як кімчі, смажені тушковані страви. Все це й називають панчанами. Їсти щось конкретне – це ваш вибір. Ви самі вирішуєте, які страви поєднувати з кожною ложкою рису. Можна їсти водночас 2 чи 3 страви, це не проблема. Тому, коли миска рису закінчується, то хоча усі учасники отримали однакові страви, насправді кожен із них з'їв унікальну комбінацію. Особливе місце на корейському столі посідають намуль – салат із сезонних овочів, трав і грибів, приправлені різними способами. Намуль приготований із використанням розмаїтих приправ і способів приготування залежно від сезонних інгредієнтів, обов'язково з'являється як гарнір не лише в домашніх стравах, а й у корейських ресторанах, монастирській кухні, а також у простих вуличних їдальнях і закладах, які пропонують звичайний набір із рису і закусок. Намуль разом з сам становлять основу здорової корейської кухні. Сам – це унікальна корейська традиція, коли на свіже листя салату кладуть м'ясо. Згори додають самджан – соус, приготований із соєвої пасти, твенджан, змішаною з гострою пастою кочуджан, подрібненим часником, зеленою цибулею, кунжутною олією і іншими інгредієнтами. Чи не найпопулярніша м'ясна страва в Кореї – це самгьомпсаль. Самгьомпсаль – це свинина, яку так люблять, що її можна називати національною стравою. Ресторани самгьомпсаль розташовані скрізь. Віднедавна також набувають популярності яджанг – відкриті майданчики з столами на вулиці, де можна смажити м'ясо. Але ж ви любите наш плейлист регіональних кухонь саме за опис конкретних страв, еге ж? Тоді переходимо до цього. Хвилинка уваги для тих, хто ще не підписаний на наш телеграм-канал. У нас там не тільки анонси нових відео, а ще й безліч цікавих історій і фактів, які ми не публікуємо на Ютубі. Посилання у описі і прямо зараз на екрані. Почнімо, звісно, від кімчі.
Кімчі – це засолені овочі, приготовані з використанням води, рисового борошна, рибного соусу, часнику, цукру і шматочків червоного перцю. Основними інгредієнтами найчастіше виступають пекінська капуста і морква, а ще класичний рецепт містить зелену цибулю. Суміш маринують принаймні кілька днів, а іноді готують на сезон наперед. Таким чином і створюють страву з незвичним солодко-солоним смаком і значною гостротою. Уперше готувати кімчі в Кореї почали ще до нашої ери. Упродовж тривалого часу солоні овочі вважали їжею бідняків, а сьогодні без хрусткої капусти неможливо уявити корейського застілля. Кімчі часто можна знайти у меню ресторанів традиційної кухні по всьому світові. Та зазвичай у них закуску готують за спрощеними рецептами, які віддалено нагадують оригінал. Тому кімчі в Кореї варто скуштувати, навіть якщо ви його вже їли в інших країнах. Кімбап – корейська версія ролів, серед обов'язкових інгредієнтів якої круглозернистий рис і листки норі, якими обгортають роли. Начинка може бути різноманітною. Наприклад, корейці часто готують кімбапи з омлетом, дайконом, морквою по-корейськи. У незначній кількості туди додають ковбасу, тунця чи курятину. Подають на стіл такі роли, нарізавши на шматочки із соєвим соусом і кунжутом. Токпокі – прабатько цієї популярної корейської страви, відомий від 19 століття. Тоді в Україні поширився рецепт коржиків із рисового борошна, доведених до готовності на парі чи запечених у горщику. Попри всю простоту, токпокі були недешевою стравою. Борошно коштувало значно дорожче за рис, яку подавали навіть до імператорського столу. У сучасній версії це популярний стрітфуд, який вигадала всередині 19 століття цілком випадково власниця кав'ярні з сеульського району Синдандон. Жінка занурила шматочок рисового тіста в гострий соус кочуджан на основі соєвих бобів і червоного перцю. Виявилося, що приправи чудово доповнюють нейтральний смак тіста. Твенджан чи ге. Цю національну корейську страву звично порівнюють із рагу, та насправді вона радше скидається на наїдний суп. Стандартна рецептура охоплює пасту твенджан із розвареної сої, яку формують у плитку і залишають на місяць застигати під сонцем. Потім заготовку поміщають у горщик, щоб відбулася ферментація. Таким чином отримують пасту з незвичним запахом, зате з дуже насиченим гоструватим смаком. Босам. Варена свинина на перший погляд не здається цікавою стравою, проте в Кореї її люблять і подають як закуску. Процес приготування м'яса босам простий. Грудинку варять у бульйоні з пастою твенджан або соєвим соусом. Для смаку до води додають спеції – цибулю, чесник, імбир, гострий перець, аніс і рисове вино. Свинина вбирає все розмаїття смаків і удається м'якою і пряною. Подають босам із зеленим салатом, овочами і кімчі. Їсти потрібно все разом, роблячи сандвіч на свій лас, але замість хліба використовувати листя салату. Особливо добрий босам як закуска до пива. Чімек – назва цієї страви походить від англійського слова chicken – курка, і корейського медж'ю – пиво, і указує на найкращу закуску до знову ж таки пива, якого корейці п'ють чимало. Чімек – це невеликі шматочки курячого філе у паніровці, смажені до золотистої хрусткої шкуринки. Головна родзинка страви – це соус, який може бути різним. У класичному варіанті він солодкий, медовий, але зустрічається і чимек у соусі на основі перцевої пасти і чилі, а також із кисло-солодкою заправкою. Страву прикрашають кунжутом і зеленою цибулею. Манду. У кожній азійській країні є своя варіація на тему пельменів. У Японії це гьоза, у Китаї – вонтони і ч'яози, а у Південній Кореї – манду. Кожна форма корейських пельменів має власну назву. Наприклад, ті, які нагадують мішечок, називаються соню-манду, а квадратні – пьонсу. Різні способи приготування манду. Якщо замовите кун-манду, то отримаєте пельмені, смажені у значній кількості олії. Муль-манду – зварені в бульйоні чи у воді. Є ще варіанти на парі – чин-манду. А щодо начинок, то тут їхня різноманітність вражає. Від ніжного м'яса, зазвичай свинини, до пряного тофу і гострої капусти кімчі. Страви з локшиною. Мабуть, найпопулярніша страва із цього списку – це рамен. На відміну від китайського і японського аналогів, у Кореї ця страва належить до їжі швидкого приготування. Кольорові пакетики з пшеничною локшиною, соусами і сублімованими овочами продають у продуктових магазинах, а ще у багатьох крамницях є автомати для приготування супу. А якщо хочете пообідати свіжою стравою з натуральними продуктами, то йдіть до кафетерію чи ресторану і шукайте в меню одну з подальших назв. Але локшина все одно нагадуватиме вам мівіну. Чапче – легкий дієтичний салат із головним інгредієнтом – локшиною з крохмалю, відомою під назвою фончоза.
До складу обов'язково входять овочі, наприклад, шпинат і перець. Іноді додають гриби, шиїтаке і яловичину. Інгредієнти обсмажують і вмішують у локшину, заправлену соєвим соусом і кунжутною олією. Калькуксу – рідкісна для сучасної корейської кухні страва з морепродуктами. Локшину для цього супу готують вручну, відварюють і підсилюють бульйон молюсками, креветками і рибою. Без овочів теж не обходиться, у тарілці можна помітити великі шматки редьки, кабачка чи гарбуза, а азійського колориту морському коктейлеві додають листки ламінарії. Ненмьон – холодна гречана чи крохмальна локшина, яку вважають традиційною стравою не лише у Південній, а й у Північній Кореї. Варять її у суміші яловичого чи соєвого бульйону, а потім охолоджують. При подачі на локшину викладають м'ясо, овочі, огірок і дайкон, і нарізане яйце. Несподіваний інгредієнт – груша, яку додають, щоб підкреслити спеції – перець, чилі, часник і гірчицю. Так от і вдається яскрава на смак і апетитна страва. Чаджанмьон. Назву цій страві, поширеній у Кореї і Китаї, дав соус із чорних соєвих бобів чаджан. Саме через нього начинка з овочів, морепродуктів або м'яса має темно-коричневий колір і солодко-солоний смак. Суміш інгредієнтів смачно политу соусом викладають на теплу пшеничну локшину чи й одразу перемішують із нею. Бінцу – це варіація на тему морозива з маленьких шматочків льоду. Молоко, згущене молоко чи сироп змішують до однорідності, а потім заморожують і розбивають брусок на крихітні гранули. Так морозиво стає ніжним і швидко тане в роті. Як солодку добавку до бінцу часто подають подрібнені проварені боби, перемішані з цукром. Ідеальні ласощі на спекотний день. Хот-дог. І ще один десерт, але вже із зимового меню вуличних кіосків. Хот-дог – це пшеничні коржики чи оладки з солодкою начинкою. Відомо, що цю страву привезли китайські біженці, які прибули до Кореї на початку 20-го сторіччя. Вони готували хот-дог великими партіями і продавали місцевим жителям. Сьогодні оладки щільно напхані сумішю з горіхів, тростинного цукру і кориці. Це улюблені ласощі як корейців, так і гостей країни. Продають їх зазвичай поштучно, і однієї великої булочки цілком вистачає, щоб наїстися. Ну і не забуваємо про напої. Місцева кухня не може похвалитися різноманіттям безалкогольних варіантів із цікавою історією, зате широко відомий національний алкоголь. Макколі – один із найдавніших традиційних алкогольних напоїв. Його виготовляли ще до нашої ери. Цікаво, що раніше чашечкою Макколі замінювали перекус під час роботи, тому що в цій рідині плавали залишки злаків, які використовували під час приготування. Сьогодні для Макколі використовують коржики з відвареного рису, які підсилюють різними видами кисломолочних бактерій. Саме від них залежить смак майбутнього напою – від солодкого до гіркого. Потім коржик залишають у темному місці на кілька днів. За цей час усередині нього утворюється рідина, яка бродить. Її розбавляють водою до 7% умісту алкоголю і подають до столу в маленьких піалах. Звісно ж, соджу. За цією назвою ховається ціла група напоїв, а не просто корейська горілка, як зазвичай гадають. У класичному варіанті соджу виготовляють із рису, ячменю чи картоплі за допомогою дистиляції. Міцність такого напою становить від 35 до 45 градусів. У 1960-ті роки на тлі продуктивного дефіциту з'явився новий рецепт соджу на основі цукрової тростини. Напій став менш міцним – від 13 до 24 градусів, і до нього почали додавати ароматизатори і смакові добавки. А на прилавках з'явилися нині популярні зелені пляшечки із зображенням виноградних грон і соковитої полуниці. У наші дні соджу – це найпопулярніший корейський алкоголь, без якого не обходиться жодне застілля. Сомек – корейський коктейль, представлений у меню багатьох ресторанів. Однак приготувати його самостійно не становитиме труднощів, адже це просто суміш соджу і світлого пива. Пропорції можна добирати на свій лас. Класичний варіант – налити до склянки трохи понад третину пива, а решту об'єму заповнити соджу. Отже, друзі, мабуть, уже стало очевидним, що головна родзинка корейської кухні – це значна варіативність у національних рецептах. Тут знайдуться страви і для фанатів м'ясного, і для любителів морепродуктів, і для тих, хто дотримується дієти. Навіть якщо вам сподобалися тільки токпокі чи локшина, завжди можна прийти до іншого закладу і скуштувати те саме, та вже під новим соусом, відкриваючи інші відтінки смаків. Звісно ж, це ще далеко не всі страви Кореї, тому якщо хочете продовження, то дайте нам знати про це в коментарях. А з вами, як завжди, була команда «Історія на тарілці». До нових зустрічей!